Вранці для відкриття сесії обласної ради не вистачило кворуму, і 61 необхідного для цього депутата в залі зареєстрували 49. Після консультацій голів фракцій облради за участі голови Тернопільської облдержадміністрації Валентин Хоптян озвучив пропозицію – збирається і проводить засідання ТВК, і паралельно з необхідним кворумом починає роботу в пленарному режимі і сесія облради. Жодна із фракцій облради проти такої пропозиції не виступила. Доручивши забезпечити присутність на засіданні та виборчому членів від партії регіонів своєму заступнику Петру Гочу, Валентин Хоптян покинув сесійний зал, аби вирушити до Києва. А депутати до 15-ї години взяли перерву, аби дати час собі і ТВК зібрати необхідний кворум. Після перерви, ближче 15:30, стало зрозуміло, що засідання обласної ТВК, як і сесії облради, навряд чи відбудеться. Кворуму бракує і там, і там. У сесійній залі кількість зареєстрованих депутатів коливалась від 43 до 60, тобто бракувало для початку сесії 1-2 депутатів. Як повідомив голова обласної ТВК Микола Крук, із 17 членів Тервиборчкому на 15-ту годину були присутні 8, а для кворуму необхідно 9. Для початку засідання ТВК бракує 1 члена Тервиборчкому. Або однієї людини від ПЮДу, або, як обіцяв голова обласної адміністрації, однієї людини від партії регіонів. Я звертаюся до Валентина Антоновича Хоптяна, щоб він все-таки забезпечив явку 3-го члена партії регіонів. Ми поспілкувалися з 3 людьми, які представляють партію регіонів територіальній виборчій комісії. Один з них перебуває у службовому відрядженні в Києві, двоє інших перебували на своїх робочих місцях в місті Тернополь. Обидвох їх перед початком засідання ТВК, тобто в 3-й годині, вони були в приміщенні територіальної виборчої комісії на 8-му поверсі 750-й кабінет і готові приступити до роботи комісії. Ті зобов'язання, які на себе взяв голова обласної державної адміністрації, ми виконали в повному обсязі. Питання полягає в одному. Менше ніж половина депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» сьогодні присутні в залі. І тому я звертаюся перше до Українського Свободи тримати слово, дотримуватися тих зобов'язань, які є, і нарешті розпочати сесію. То депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» також будуть присутні у цьому залі. Низка взаємних міжпартійних звинувачень ні до чого не призвела. Ані в ТВК, ані в сесійній залі кворум не з'явився. Тому засідання сесії обласної ради перенесли на четвер, 28 березня.